Вітаю. Новини вівторка у «Всяк ТТБ». Коротко про головне. Цукру вдосталь. В області вже виробили річну потребу цукру – це 42 тисячі тонн. Наскільки готові виборчі дільниці Тернопільщини до голосування? Громадські організації краю ліквідовують стихійні сміттєзвалища у гирлах річок. Популярний екотуризм. Французи приїжджатимуть на Тернопільщину милуватися рідкісними птахами. Президент України Віктор Янукович підписав указ про додаткові пільги для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Закон поширює пільги, передбачені для інвалідів війни першої групи, на учасників бойових дій та інвалідів війни другої та третьої груп Другої світової війни. Як зазначила перший заступник голови адміністрації президента Ірина Акімова, внесені зміни стосуються 67 тисяч громадян України. Президент України подписал закон, который приравнивает участников боевых действий и инвалидов второй и третьей группы с точки зрения льгот к инвалидам первой группы. Что это означает? Это означает, что 67 тысяч участников войны, которым сейчас исполнилось не менее 85 лет, будут иметь право на дополнительные льготы. Первая льгота – это добавка к пенсии. Эта добавка будет составлять в зависимости от категории 25, 20 и 10% прожиточного минимума. То есть 221 гривну плюс, 176 гривен плюс и 88 гривен плюс. Вторая льгота связана с оплатой коммунальных услуг. На эту льготу уменьшение оплаты на 50 или на 100% будут иметь право указанные выше категории. Третья льгота – это бесплатный проезд в городском транспорте и один раз в год бесплатный проезд на железнодорожном пассажирском транспорте. Три тисячі тонн – таку кількість цукру виробляє Тернопільщина щодня. В області працюють 6 із 8 цукрових заводів, які вже заготовили річну потребу цукру для області. Про це нашим кореспондентам повідомив начальник головного управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Андрій Гома. Аграрії області уже зібрали майже половину усього врожаю цукрових буряків – це 780 тисяч тонн. Загальна площа посівів – 47 тисяч гектарів. Із 8 цукрових заводів тимчасово не працює Борщівський. Складніша ситуація із Кременецьким цукрозаводом, який простоює вже третій рік поспіль. Обіцяють нам, що завод запрацює, вони вже і в цьому році обіцяли, але поки що ніяких там реальних здвигів і вони, наприклад, ніяких рухів для того, щоб він запрацював, не роблять, тому що там вони кажуть, що треба вкласти не менше 35-40 мільйонів гривень. Але коли в нас був прем'єр Микола Янович Азаров, це коли було відкриття теплиці, то голова адміністрації поставив питання перед прем'єром, ну і прем'єр пообіцяв, що він допоможе, щоб цей завод запрацював. Майже 400 тисяч тонн солодких коренів уже переробили. Ще 80 тисяч тонн на бурякопунктах. Уже виробили 42 тисячі тонн цукру, а це річна потреба області. Загалом планують заготовити 208 тисяч тонн солодкого продукту. Решта від споживчої потреби піде на експорт. Незважаючи на це, що ми посіяли на 12 тисяч тонн цукрового буряка менше в цьому році, ну, я думаю, за рахунок урожайності, яка в нас більша зараз на 40 тонн, то я думаю, на 40 центнерів, то десь, може, по валу ми трошки не досягнемо, але десь до цього рівня будемо наближатися, до минулорічного рівня. А я думаю, вихід цукру в цьому році десь на вже зараз навіть на початку на 2,5 на 3 десятих вище, як в минулому році. Ціни на цукор не зміняться, запевняє Андрій Хома. 5 гривень 30 копійок – така оптимальна вартість солодкого продукту за кілограм. Для покупця, для населення вона
така ціна приємлива, прийнятна і вигідна. Для сільгоспвиробників, я би сказав, не дуже, тому що я рахую, якщо ми порахували собівартість вирощування і виробництва цукру, десь повинна бути ціна не менше 6 гривень, десь на рівні 6 гривень. Так що сільгоспвиробники зараз при такій ціні працюють не на прибуток собі. Заводи приймають буряки і від приватних заготівельників. Як зазначив Андрій Хома, проблем із тим, щоб забрати готовий цукор, немає. У суботу, 13 жовтня, з ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна у Тернополі відбудеться ярмарок сільськогосподарської продукції. Торгівлю здійснюватимуть на Майдані мистецтв, перехресті вулиць Миру Дружби, вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, вулиці Леся Курбаса на майданчику ринку Галицький. Парламентські вибори, які відбудуться 28 жовтня на Тернопільщині, пройдуть на 5 одномандатних виборчих округах. 857 тисяч 705 жителів краю голосуватимуть на 1181 дільниці. Наскільки готові виборчі дільниці до голосування – далі у сюжеті. До виборів менше 3 тижнів і в Терпилівці під Волочиського району уже встановили веб-камеру. Є й кабінка для голосування, але поки ще не обладнана. Голова дільничної виборчої комісії Галина Христюк на виборах працює не вперше. Цьогоріч їй довірили керівництво. Дільниця готова до виборів, і виборців всього в нас є 241, а перестарілих на дому 20 чоловік. І є ще в нас 4 багатодітних сім'ї, які голосують, і 2 людей, які знаходяться за границею. Для людей, які голосують вдома, вже готові переносні скриньки. Галина Христюк каже, що, зважаючи на досвід попередніх виборів, у селі люди активно приходять зробити своє волевиявлення. Голосувати йдуть навіть цілими сім'ями. Коли люди йдуть в церкву, переважно так 11 година в обід, в 2 година, так. Година п'ята, у нас вже майже вибори закінчуються, але там ще 1-2 чоловіки приходять також. А так переважно вибори йдуть зранку і до обіду. Серед 17 членів Терпилівської дільничної виборчої комісії лише 2 не є жителями села. Поки про зареєстрованих спостерігачів Галина Христюк ще не знає. Перше засідання комісії відбудеться за тиждень до дня виборів. 28 жовтня в 8 годин відкривається дільниця, а в 20 годин закривається. І все, тоді закінчуються вибори. Вивчаємо виборче право. У Галицькому коледжі ім'я В'ячеслава Чорновола студенти та фахівці проаналізували виборче законодавство. Студенти правничого відділення вивчають і теорію, і практику. Після таких тренінгів вони можуть слугувати юристами на виборчих дільницях, кажуть викладачі. Надзвичайно цікавий захід для студентів, які метою якого є сформувати не тільки правову, але й політичну культуру студентів. Вони зазвичай надзвичайно готуються до таких заходів. Це їм дуже цікаво. Вони зустрічаються із практиками, юристами, з представниками політичних партій, із суддями. Тобто це дозволяє їм побачити, ну, наразі український вибір, як ми називаємо цей захід, тобто вибори не тільки з позиції теорії, але й з позиції практики. За круглим столом фахівці юридичної та правничої галузей пояснили студентам порядок проведення передвиборчої агітації, процес голосування та підрахунок голосів, формування і діяльність виборчих комісій. На думку самих студентів, такі тренінги розвивають власну думку та об'єктивне бачення політичної ситуації. Такі заходи в різноманітних сферах допомагають нам при нашій майбутній професії. Тобто це і наш словниковий запас, знання законодавства. Багато іншого досвіду можна отримати завдяки таким заходам. Якщо брати конкретно цей захід, він безумовно підвищує перш за все політичну культуру нашої молоді. Молодь де, скажімо так, обізнана в цих всіх питаннях, він ще більше сприяє знанню молоді саме політичних процесів, які відбуваються в нашій державі.
Викладач юридичних наук Ольга Заставна відзначає, що студенти правничого відділення політично активні. Їх турбує якість виборчого закону. Молодь, ви знаєте, хоче кращих політичних партій, хоче кращої конкуренції. Вона настільки розумна, що десь той продукт агітації, який їм пропонується, їм вже не цікавий. І тому я думаю, що неодмінно такі інтереси молоді і той її характер змусить партії краще розробляти свої програми, змусить будувати нову і кращу державу для тої молоді. У зборові поменшало сміття. Не вперше козацько-екологічний полк імені Івана Богуна разом із молодіжними громадськими організаціями ініціюють генеральне прибирання у гирлі річок. Екологічна мета акції – ліквідувати стихійні сміттєзвалища і прищепити молоді свідоме ставлення до довкілля. До благородної місії долучилася і наша знімальна група. Мабуть, не дарма, кажуть, гуртом і батька добре бити. Зборівчани до козаків долучилися залюбки. Хоча в ідеалі мало би бути навпаки. Проте на цей фактор ініціатори не зважають. Кажуть, готові за чистоту боротися хоч щодня. Потрібно такі акції проводити більш частіше, потрібно дбати про наше навколишнє середовище, бо тому що скоро ми вже не будемо мати де жити, ми не будемо мати чим дихати. Екологія – це святе і потрібно берегти. Через міст перейти – Зборівське озеро – улюблене місце відпочинку жителів. А під мостом, власне, результат їх відпочинку. Давайте куримося, бутылки з-під пива. Дуже багато бутылки з-під пива. Ну, чіпси, стаканчики, мона, це з морозива. Це під пиво. Тобто, можна предположити, що це переважно тільки молодь. Тобто смітить молодь саме так, у зборі? Так, так. Саме в більшості смітить молодь. Козаки екологічного полку мають намір завітати у кожен населений пункт, де потребують їхньої допомоги. Мені подобається ставлення молоді. І я хочу відмітити, що дуже активно віднеслася до цього влада. Толока вдалася на славу. На 26 причепів сміття став чистіший зборів. Після генерального прибирання реєстрові козаки для молоді підготували цікаве театралізоване дійство. Французи приїжджатимуть на Тернопільщину милуватися рідкісними птахами. Це новий вид екологічного туризму, який сьогодні популярний у Європі. У нас іноземців цікавить популяція хижих птахів у Кременецьких горах. Екологічний туризм стає дедалі популярнішим у світі. В Україні він не розвинутий. На Тернопільщині лише Кременецькі гори включені в іноземний маршрут цього виду туризму. Територію нашого парку включили в маршрут французький туроператор. І, звичайно, ми показали відповідний сам фон наших гір від Почаєва до Шумська, до Шумщини. І, відповідно, відвідали вони Божу гору, відвідали вони гору Замкову. І після цього, коли ми показали і рідкісні рослини, і такі збережені лісові насадження, це вже потім в резюме про цьому відвідуванні вони включили наш парк в територію, маршрут по відвідуванню на наступні роки по такому маршруту Париж, Львів, Кременецькі гори і Національний парк. Екотуристи-науковці з Франції не просто насолоджуватимуться навколишнім середовищем і чистим повітрям, сприятимуть охороні живої природи, а й спостерігатимуть за родиною орлиних і соколиних на вершинах Кременецьких гір, робитимуть фото і кінозйомки. Перший раз, коли до нас приїжджала іноземна група, з ними приїхали ботаніки і орнітологи. Орнітологи – це ті, що цікавляться пташками. І їх цікавили наші соколині і орлині, як вони гніздять, як вони от літають, їхні повадки. Це не такий якби екологічний туризм, научно, можна сказати, екологічний туризм. І вони нам зробили такі якби пропозиції, що вони будуть привозити, французькі оператори до нас привозити науковців, тих орнітологів, а ми зі своєї сторони зобов'язуємося побудувати їм спостережні вишки. Тобто на вершинах гір, там де в місцях, де такі заповідні території, де є старі дерева, де гніздяться соколи і орли, то ми побудуємо спостережні вишки для орнітологів. І вони будуть приїжджати, досліджувати і відповідно
Ну, їм буде добре, і наш, як би скажемо, статус, рівень підніметься на вищий рівень. Екологічний туризм – це щось середнє між звичайним походом і екстремальним активним відпочинком. Головне – пам'ятати про відповідальність перед тим краєм, який вас прихистив. Наступними вихідними в Тернополі відбудеться фестиваль козацької пісні «Байда». Захід ювілейний проходить у нашому краї вдесяте. Організатори очікують понад 250 представників козацьких товариств з усієї України. У ювілейному мистецькому заході цього року не будуть змагатися, а навпаки, козацькі колективи, переможці та лауреати попередніх фестивалів відпочиватимуть, як і всі гості. Якщо ці всі роки проводиться фестиваль-конкурс, де лауреати були, премії, призи і так далі, то в цьому році ми запрошуємо в першу чергу колективи, які були переможцями минулорічних оцих всіх фестивалів, які проводилися впродовж попередніх 9 років. Вже десь є домовленість, це наше українське козацтво. Ви знаєте, що в нас є Тернопільський краєвий куш імені Дмитра Байди Вишневецького, який очолює верховний отаман українського козацтва Ігор Степанович Варданець. Буквально вчора в нас був організаційний комітет, і сьогодні ми десь спілкувалися з Ігорем Степановичем. З Херсона вже очікується, будуть колективи з Криму, буде колектив з Львівської області, і точно буде, є козацький такий духовий оркестр в місті Житомирі. Тобто на даний час ми маємо вже інформацію, які будуть колективи з областей України. Розпочнеться дійство о 9-й годині спільною літургією у Надставній церкві Тернополя. Опісля вулицями міста урочиста хода маршрутом через Руську до театрального майдану. Якщо погода сприятиме, урочистості розпочнуться на головній площі міста. Ні, відкриття пройде у Академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.